Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу, дивись ТБУ. Добрий день, шановні друзі, з вами знов програма ТБУ «Топ-блогери України» і я, її ведучий Тарік Незалежко. Сьогодні до мене в гості прийшла непересічна людина, справжній журналіст Олексій Кутєпов. Привіт. Дуже радий тебе бачити. Назаю. Я хочу такий маленький екскурс зробити в минуле. Ми з тобою познайомились в 2015 році, коли ти був генеральним продюсером 17-го каналу. Так. І я тоді прийшов до вас в гості, ну, ви брали у мене інтерв'ю, мені було дуже приємно. Для мене 17-й канал – це щось було поза межами. Тому що ви на той момент, це, ну, ми пригадуємо 2015 рік, це якраз той момент, коли був пік оцієї агресивної воєнної політики, коли за якусь думку, яка не співпадає з політикою партії, можна було, ну, в кращому випадку це отримати отримати по голові, а в гіршому просто, ну, можуть вбити. От. І в той самий момент 17-й канал робив телемост з представниками ЛДНР, між ЛДНР і Києвом. Ви тоді зробили просто божевільну акцію, це намагалися пофарбувати паркан у Петра Олексійовича. І мені насправді дуже цікаво, що у тебе тоді відбувалося в голові? І взагалі страшно тобі було в той час, коли ти займався цією журналістською діяльністю? Класні запитання, зараз буду по черзі за них відповідати, і ти контролюєш, щоб я на всі запитання до відповіді. Добре. Моя робота. Ми робили божевільні речі, зараз я теж, оглядаючись туди 4 роки тому, я це усвідомлюю тепер. Та? Тоді якби ми робили і робили. Я чекав того часу, коли настане в Україні день, коли можна буде, знаєш, коли тепер все можна. Угу. От тепер можна все. Ну, ти віриш, що цей момент настане, так? Ну, він от вже. Ти відчуваєш. Ну. Я відчуваю, так. Да. І тому ми про це зараз говоримо в ефірі, а не на кухні. І, ну, класно, що цей час настав. І мені трошечки смішно, коли там в ефірі каналів, ну, смішно це так, іронічно, да, іронічно смішно. І слава Богу, що це відбувається. Я маю на увазі, там, коли виходять шоу із назвами «Надо поговорить», то, як би, ребята, коли треба було говорити, ми говорили. Так. Да. Це 4 роки. Да. І, звичайно, що 17-й канал можна було звинувачувати в тому, що, видите ли, він був непопулярний. Ну, ми виходили з того фінансування, яким ми нашкрябали в той час. Да? Ми робили командою з... якби з друзями, з колегами речі, які вважали за потрібні і правильні саме в той час, в той момент, не вибираючи для цього зручних часів, отмашки зверху давай можна і так далі. І, звичайно, тоді це були абсолютно божевільні речі. Виходила тоді в ефірі і аналітика під моїм авторством програма «Версії», де ми розглядали абсолютно всі версії, і незручні версії для будь-якої сторони. Да? Ми одразу зайняли позицію максимально, наскільки це можливо, аналітичної і об'єктивної журналістики. Да? Тоді виходила програма, в тому числі з Дімою Васильцом, «Музей інформаційної війни», де ми розбирали фейки і пропаганду з обох боків. І ми від нас кріпко доставалося російським пропагандистам, і від нас кріпко доставалося українським пропагандистам. Тоді виходила, я вважаю, флагман і абсолютно історична річ – це телемости з українцями на території Донецької, Луганської області, областей. І, будь ласка, ці матеріали зараз доступні. Якщо кому-то треба поговорити, так ви забуваєте в Ютубі зараз телеміст, 17-й канал, і отримуєте всі ці відео, які збережені, лежать, там підписана дата, там є сотні тисяч переглядів. Нам за ці телемости кріпко дісталося і від ультраправих налаштованих, скажімо так,
Я їх називаю псевдопатріотами. Псевдо, тому що патріоти працюють на благо своєї країни, на її суверенітет, незалежність і укріпляють державність, а псевдопатріоти тобто розшатують. Тобто вони мають любити свою країну, да, а не ненавидити якусь іншу власне, країну. Ну, просто по результатам видно, да, якби по ділом їх узнають їх. Тобто ти бачиш, дії певної групи людей пішли на скріплення країни, чи дії конкретних людей пішли на роз'єднання країни. І по цим от результатам можна оцінити, хто насправді патріот, хто якщо можна більш детальніше. Чому перестав існувати 17-й канал. Розкажи, ні, 17-й канал почав існувати в силу різних причин. Справа в тім, що я пішов з каналу десь за рік до його остаточного закриття. І що конкретно стало вже причиною його закриття, це вже відомо тим керівникам, які залишилися і ще рік продовжували роботу. От, власне, в мене я пішов, тому що почалися розходження в редакційній політиці, і я перестав мати змогу реалізовувати речі, які я там бачив і так далі. Ну, це вже зовсім інше, це питання про корпоративні стосунки, ніж про ідею 17-го каналу. Да? Ідея 17-го каналу була дуже проста. Об'єктивна журналістика і альтернативна правда на всі ті події, які відбувалися тоді в країні. І так вийшло, що, ну, якби я буду говорити зараз мемами, да, є, виникли, так сказати, мем-ватники. Да? Потім виник мем... вишиватники. Там вишиватники, да. А колеги приїжджали, зробили про нас фільм, про нас, про 17-й канал, і назвали його «Адекватники». От я думаю, що на мові мемів це було не максимально точно характеристика, не максимально точна характеристика нашої діяльності, нашої позиції. Ми адекватники. Мені, якби, в результаті версії, які ми висовували в програмі версії, в аналітичній, да, мені завжди діставалося з двох боків. І, значить, це було для мене критерієм, що ми робимо хорошу, правильну журналістику. Тому що світ не дуальний, світ не існує в двох кольорах, в чорному, білому, і дуже багато відтінків. І моя задача, як журналіста, максимально, скільки це можливо, розібратися в цих відтінках і запропонувати для роздумів, да, запропонувати для роздумів аудиторії все, що ми робили. Про паркан. Це була не журналістська акція, безперечно. Це була вже десь громадянська позиція. Ми можемо нагадати, що саме тоді відбувалася ця акція, що фарбували абсолютно все, на що лягала фарба, то треба було пофарбувати... Я розкажу передісторію. В чому передісторія? В тому, що фарбували все, до абсурду і істерики доходило, да? Що на патріотичній темі спекулювали просто... такі роботяги, да, які там не люблять сильно десь працювати, і вони фарбували, збирали гроші на фарбу, фарбували паркани, мости, дорогу, котів, собак, і всі трошки отупіло рукоплескали цьому, і цьому рукоплескав наш тодішній президент Петро Порошенко. Він сказав, що класну справу роблять, фарбуйте забори, фарбуйте, це ж патріотично. Ну, якщо ви кажете, що ми будемо, що це патріотично, це класна справа, а ви згодні, що вам пофарбують паркан? Ця акція була акція запитання. А ви згодні, що вам пофарбують паркан? Ми пофарбували. Він не був згоден. Да. А свою незгоду виразив тим, що наступного дня всі люди, які там були на території, всіх Служба безпеки переписала. І нам всім співробітникам, які знаходились тут час на акції, в тому числі, які неактивно брали участь, почали проходити повістки до АТО. І в тому числі дуже так агресивно, нахабно почали розшукувати всіх, приїжджати там чи на мерседесах підполковники по районам до батьків і казати, ні-ні-ні, вашому сину треба пройти медкомісію, обов'язково треба, де він знаходиться, розкажіть нам і так далі. От, ну, це була така досить така нервова гра. Було страшно чи ні, звичайно, було хвилююче, і ми висловлювали свою громадянську позицію якраз з точки зору працювали на державність України, да? І хотілося розібратися. Скажи, будь ласка, на той самий момент, ти міг собі уявити, що це все затягнеться на 5 років? Ти вірив? Ну, думав, що воно буде... Ні, я розумію, що це надовго. Я вважаю, що те, що ми зараз говоримо про ці речі через 5 років, це дуже швидко.
Я думаю, що буде тому що пройде набагато більше років, ніж ми зможемо про це вільно говорити. Чого так? Тому що я думаю, все-таки спрацьовує світ інформаційних технологій, де все пришвидшується. І оці от історичні коливання, історична синусоїда або спіраль, да, по якій йде світ, ці частота збільшується, і ці терміни, сроки скорочуються. І тому якби ми говоримо про це вже через 5 років. Тобто покращення, ми, як відносно молоді люди, ми можемо його застати, так? Так, да, я думаю, так. Да. Ага. Це від нас залежить, звичайно. І що я ще не відповів на яке запитання? Мабуть, не всі. Дивись, ти, в принципі, так позитивно ставишся до цього вітру змін, да, який зараз трошечки піддуває нам. А будь-які зміни, вони завжди на краще. Найгірше – це застійне болото. Оце небезпечно, тому що тоді дійсно немає шансу на розвиток, на еволюцію. Та? Я противник, скажімо так, революційного шляху, я прихильник еволюційного шляху. На якісь чесно повільні кажучи, зміни. Я підтримую твою позицію. Да, все має бути в дискусії, все має бути плавно, і наскільки це можливо. Ну, просто кажу, що в інформаційному просторі, в інформаційному світі, в епоху цю, да, ці всі речі відбуваються швидше набагато, еволюційні. От. А революційні ще швидше, як ми бачимо. Да, там. Наступне запитання. Уяви собі, що ти пішов на рибалку і тобі в руки попадає золота рибка. Але це така трошки, знаєш, вона трохи бацнута ця рибка. Тобто вона каже, я виконую любі твої три бажання, але ці бажання мають стосуватися лише України. Тобто щось для себе ти замовити не можеш. Які три бажання ти б згадав для України? Класне запитання. Або класних три запитання про три бажання. Я би побажав загальної зрілості, розуму, свідомості для громадян, зміщення з позиції інфантильної в плані «нам всі должны», ніхто нам нічого нікому не повинен, ніякій людині ніхто. І влада, і держава, за яку голосує громадянин, вона теж нікому нічого не повинна. Ну, хоча закони кажуть, що повинна, ми в реальності бачимо, не повинна. Це, як казав Жванецький, якщо хочеш допомогти державі, зроби так, щоб вона за тебе не відповідала. Да. Так? Да. Да. Щоб в тебе була автономність, коротше, свідомості і зростання зрілості. Тоді в нас є шанси на те, що з нами будуть рахуватися інші країни. Тому що ця інфантильність, вона поширюється на країну всю, і нібито інші країни в світі, всій Україні що-то должны, да? А ми бачимо, що кожна країна виступає тільки за свої інтереси, і це нормально. І ми віримо, що всі тільки про нас і думають. Лягають, просинаються, як там Україні. От як ми в ситуації з Кримом побачили. Ні, типу, нас взрослий дядя прийде і защитить, там, ну, коротше говоря, українською мовою, якщо це там Варшавський договір, да, чи який там, значить, нас... Ну, Будапештський меморандум. Будапештський меморандум мав сказати, якщо на вас хтось нападе, то дорослий дядя прийде і скаже ай-яй-яй і захистить. Де це? Нема. Просто ми бачимо, що світ влаштований таким чином, що більш сильний поглинає менш сильного. Тому друге бажання, яке закон я бажаю... Закон джунглів. Він працює. Закон джунглів. Закон джунглів поки що нікуди ми не ділися цього. Тому друге бажання для України – це країна сильна, з якою рахується. Всі учасники гри. Третє бажання. Я б хотів, щоб Україна стала для кожного громадянина, який тут проживає, місцем комфортного перебування. Місцем. Тобто, щоб не було ніякої війни, да. Не було ну, в комфортному менш дуже корупції. Багато. Ми не точно, віримо, сюди, щоб... сюди точно входить і заможність, і дохіди, і безпека, всі базові потреби там, по піраміді Маслова, наприклад. Да. Мені безпечно там, де мій дім, да, і там дім мій там, де безпечно. І я б хотів, щоб Україна стала домом для українців в найбільш широкому розумінні цього слова. Такі три бажання. Шикарно. А знаєш, як у мене, ну, я б додав би ще одне побажання, я б хотів би, щоб всі люди, всі ті реформатори, які зараз чомусь поїхали за кордон і не хочуть на собі відчувати всі ці реформи, які вони тут зробили, я би хотів би, щоб всі вони повернулися додому разом з грошима, які вони вивезли. Це була наша думка. Тепер давайте подивимось блог
Олесі Медведєвій, ясно, понятно. Дивимось. То блогери України. Привет, я Олеся Медведева. Это новый «Ясно-понятно» блог на канале «Страна UA». Вчера в своем блоге под номером 316 я разместила видео американского комика, который издевался над Зеленским. За его знаменитую сцену в «Вечернем квартале», где тот играет на пианино не руками, скажем так. Самый интересный факт. Одна из его комических сцен, где он и другой артист изображали, что играют на рояле с помощью... Ну, сами увидите. Да, он играет на пианино своим ***ом. И такого очень много в западных СМИ. Там просто унижают президента Украины. Называют его подхалимом и так далее. Смешно? Ну, знаете, не смешно мне, например, когда я такое слышу. Меня от этого всего больше злость берет. Граждане американцы, а кто создал вот эту вот систему, когда наш президент должен вот так вот себя вести перед вашим президентом? Вы создали, вы сделали нашу страну тотально зависимой от ваших хотелок. А теперь еще и втянули нашу страну в свои межклановые разборки. И сейчас издеваетесь над Зеленским, который, по сути, жертва системы, которую вы создали. А вот ваши строители этой системы, системы нищеты, войны, коррупции, сейчас чувствуют себя абсолютно свободно, классно, потому что они понимают, что у них есть крыша, ваша американская крыша, и потому на все они плевать хотели, и самый яркий персонаж подобного формата это Ульяна Супрун. И вот она буквально недавно запилила селфи из города Вашингтон. Что это все значит? Смотрите до конца, и станет все ясно и понятно. В принципе, не только Супрун улетела, знаете, как птицы осенью летят в теплые края, так чиновники и политики эпохи Порошенко летят в самые разные благополучные страны. Но о них я позже скажу, а теперь про Ульяну. Я напомню вам, что госпожа Супрун является гражданкой Соединенных Штатов Америки и заправляет тут медреформой в Украине, заправляла с 2016 года. Она изначально пользовалась покровительством Запада, так как продвигала медицинскую реформу, которая подразумевала платную медицину, на которой могли хорошо заработать крупные американские и европейские корпорации. Также в их пользу шли закупки медикаментов через международные организации. Кроме того, за Супрун постоянно топили с банковой и парохоботы, конечно же. А Порошенко, по информации страны, через Супрун пытался решать всякие свои шкурные вопросы во властных кабинетах США. Интересно, что Верховная Рада все эти годы американку не назначала министром, она была постоянно в должности исполняющей обязанности. Но это не помешало ей через Раду протянуть свою реформу медицины, после которой Супрун, собственно, и стала лидером антипатии всех социологических исследований. За время работы Супрун скорые стали реже выезжать на вызовы, а врачи стали меньше ходить на дом к детям и старикам. При этом в своих социальных сетях Супрун ежедневно фактически поучала украинцев, как вести здоровый образ жизни, даже выбилась в лидеры рейтинга блогеров. Так вот, кем надо было ей быть, да. Параллельно из-под пера Супрун выходили врачебные инструкции, которые точь-в-точь при помощи Google переводчика были слизаны с американских. То есть, получается, больше времени она своим постам в Facebook посвящала. Ну, если это она, конечно, их писала. Да, и в этой инструкции, кстати, было написано, как бороться с тепловым ударом в Аризоне, ну, на случай, если у нас тут Аризона на территории Украины образуется. В конденсацию Супрун, я напомню, что у нас начались перебои с вакцинами и вообще с закупкой своевременной лекарств. Также бывшую главу Минздрава обвиняли, видимо, небезосновательно в лоббировании интересов западных фармацевтических компаний, с чем, собственно, и связывали ее непотопляемость на должности министра. Ульяну уволили в сентябре 2019 года, уже при новом президенте, а на ее место назначили Заряну Скалецкую, которая, кстати, недавно уже в статусе министра тоже ездила в США. Параллельно в Минздраве идет скандал. Кадры, назначенные при Супрун, возмущаются, что их хотят заменить. В дело уже вмешался Кабмин, хотя, судя по всему, людей Ульяны будут оттуда вычищать из министерства.
здравоохранения. Новый министр Скалецкая пообещала полный аудит ведомства, в ходе которого могут вскрыться различные злоупотребления попередниками. Эти нарушения сейчас ищет Счетная палата, и на этом фоне отъезд Супрун выглядит очень, знаете, таким двусмысленным, будто экс-министр уехала за защитой. Иначе что отставной чиновнице, которая официально Украину уже не представляет, делать в Конгрессе США? Сама Супрун при этом цели своей поездки не называет. Но я думаю, истинную цель визита ее мы совсем скоро узнаем. А теперь, кто еще из бывших уехал за рубеж и зачем? Недавно Петр Порошенко летал в Лондон, где встречался со своей соратницей Валерией Гонтаревой. В соцсетях Петр Алексеевич опубликовал фотографию, где он вместе с Мариной и Валерией примеряют на себя футболки, на которых нарисована Валерия. Валерия в балетной пачке и с загипсованной ногой. Незламная жинка! Все дела. А потом Петр Алексеевич написал такой неоднозначный пост, в котором пообещал заплатить 3 миллиона гривен, насколько я поняла, тому, кто имеет доказательства или какие-то инсайды или свидетельствования о том, кто же мог поджечь дом Валерии Гонтаревой. Вот так вот. Какие там прокуроры, какое там следствие. Тут Порошенко 3 ляма гривен платит. Многие пользователи Фейсбука все-таки удивились, почему это Порошенко так беспардонно разъезжает по заграницам и при этом не ходит на допросы. И вот сегодня он полиграф пропустил. А Гонтарева раньше сама у Савика Шустера на свободе слова говорила, что Порошенко ей даже смс-ку не написал. А тут, видите ли, возможно, он понял, что он был неправ и решил приехать к ней извиниться. На самом деле это очень странная и опасная ситуация, потому что поскольку Валерия Гонтарева фигурирует в деле экс-президента Петра Порошенко, возможно, они там на этой встрече могли согласовывать общие показания, а также планировать, как можно уйти от ответственности. Поэтому, уважаемые правоохранители, вы это как-то работаете, что ли? А вчера стало известно, что в столицу Великобритании уехал и бывший генпрокурор Юрий Луценко. Подтянуть английский, ну ладно, ему надо. With Mr. Giuliani, I have met twice, and twice I spoke about. Now we are speaking. Его отъезд, кстати, совпал с выходом двух интервью экс-генпрокурора в западной прессе. В них он заявил, что не имел доказательств преступления Джо Байдена, куратора Украины и экс-вице-президента США времен Барака Обамы. Хотя при этом полгода назад он заявлял совсем обратное. Друзья, получается безумно странная ситуация. Вроде уже и генпрокурор провластной, новой власти. И тем не менее, дела не двигаются, ничего не происходит. Люди, которые могут подозреваться в серьезных очень преступлениях против государства, спокойно себе туда-сюда пересекают границу, летают куда они хотят. Тут Грановский, где Грановский? Он что, в Украине? Нет. А господин Кононенко? Да на них вообще уголовные дела не заведены, они что? Ничего не делали, по-вашему? Или они просто занесли нужную сумму нужным людям? Или как это все понимать? В общем, дела не двигаются, а на некоторых даже не заводятся. Но это не означает, что мы забудем об этом. Мы будем постоянно, методично, регулярно напоминать о том, что преступники должны быть наказаны. Ну а если этого все не случится в ближайшее время, то это будет явный, однозначный сигнал того, что, ну помните, там шило на мыло, да? Такие дела, друзья. На этом у меня пока все. С вами была я, Олеся Медведева. Ясно, понятно. Блог на канале Страна UA. То блогеры Украины. Ти дуже позитивний гість, і знаєш, дуже багато людей просять більше позитиву надавайте, тому що ну цей негатив він може так прокотики. Давить, як депресія. Зараз осінь прийшла. Скажи, будь ласка, те, що ти, ну на твою думку, ті зміни позитивні, які зараз відбулись.
Окреслю, я займаю, як правило, аналітичну позицію. Що це значить? Так, я повільно реагую на дуже швидкі зміни і, власне, на них навіть не звертаю увагу, я не читаю новин. У мене така позиція, що найсерйозніші справді глобальні якісь зрушення, я про них обов'язково дізнаюся. Я просто не зможу пройти повз цю інформацію. Ну, я просто буду це знати і все. І потім вже її буду аналізувати. Тому для мене, по-перше, позитивне зрушення – це сама по собі зміна. Будь-що, в будь-який бік – це вже зрушення. Це вже позитивно. Да? Я в даному випадку по-філософськи тут відношуся. Далі там дуже оперативно реагувати, читаючи стрічку новин, типу, шеф, а, все пропало. А, ні, все хорошо. Ні, точно пропало. Ні, так можна змінити свою думку за один день 28 разів. Я в такі гри не граю, я вичікую трошки довше і вже роблю якісь висновки, куди веде, в принципі, десь генеральна лінія. Ідуть процеси. Ідуть... процеси глобальні, йдуть процеси локальні, і для мене це все позитивно. Те, що ми про це вже говоримо зараз, про те, що вийшла програма «Давайте поговорим» на національному телебаченні з ліцензією, це дуже для мене позитивний сигнал. Да? Тому що дійсно без діалогу, без розмови жодна із конфліктуючих сторін, в принципі, ніколи не здатна один одного почути. Далі, в принципі, ну, моя надія, що в тому числі за допомогою твоєї роботи і моєї роботи, яку я зараз теж буду проводити, кількість думаючих людей, які розглядають і здатні бачити більше, ніж два кольори в світі, буде збільшуватися в Україні. Кількість зрілих, подорослішавших людей, українців, які здатні чути неприємну для них позицію і в той час проявляти прийняття, да? Буде зростати кількість таких людей, тому що в тому числі наша робота на 17-му каналі була розрахована на людей, які здатні вислухати хоча б до кінця неприємну для них інформацію. Да? Ватник може вислухати вишиватника, і вишиватник може вислухати ватника, да? І між ними може виникнути якась все-таки порозуміння. От ми розраховували на таку аудиторію, а їх дуже мало таких людей тоді було. Я бачу, що їх зараз стало більше. Хотів тебе запитати наступне. Нещодавно пан Зеленський Володимир Олександрович підписав формулу Штайнмайєра. І одразу дуже така негативна реакція пішла зі сторони, скажімо, тих людей, які, в принципі, налаштовані на те, щоб продовжувати бойові дії. Твої думки, це перемога чи це зрада? Це дійсно капітуляція, як заявляє, наприклад, пан Білецький, чи все ж це єдиний шлях до миру? Це не зрада, ні перемога. Ідуть процеси, і добре, що вони йдуть. І хто б що не казав, як би не зафарбовував реальність в свій колір, все одно будь-яка війна закінчується миром. Звичайно, ми знаємо, що на різних умовах закінчується війна миром. І ну, ми не зможемо зараз, я принаймні особисто не зможу зараз сказати, це на умовах дуже гарних для України закінчується війна, дай Бог, щоб вона закінчилась, да? Чи на програшних умовах, це ми побачимо по наслідкам знову таки. Те, що йдуть мирні процеси, і як виглядає формула припинення вогню, розведення військ, проведення місцевих виборів. Я щось нічого нового там не побачив відносно мінського процесу. Тому історична роль сучасної влади буде не в тому, що вона підписала якісь нові там формули, а в тому, чи зможе вона їх запровадити на практиці, чи не зможе. Попередня влада не змогла ні за допомогою нормандського процесу, ні за допомогою мінського процесу, не просунулися нікуди. Просто застили на тому місці, на якому стоять зараз. Я, в принципі, би зараз не перебільшував значимість підписаної формули чи парафованої формули президентом. Знову-таки, побачимо по результатам і діям, так, конкретним діям, які принесуть або не принесуть результат. Добре, а ті люди, які налаштовані на те, щоб воювати далі, ну, мені, як здається, ті, хто зараз кричать, що вони хочуть продовження бойових дій, скоріше за всього,
на лінії розмежування їх не буде. Звернутися до історії. Всі війни закінчувалися, і подивитися, а що робили з масою воюючих людей, яка демобілізувалася. Да? І ми розуміємо, що в соціальних процесах, якщо їх, цих людей не зайняти якоюсь справою, mm-hmm. якщо їм не дати соціальне забезпечення, не дати відповідну пошану, не дати відповідні роботу, чи можна займатися після закінчення війни, то психологічну підтримку обов'язково. В першу чергу, да? Якщо не дати їм реальне відчуття, що вони потрібні, значимі і важливі для країни, то вони себе займуть якоюсь іншою справою. І ця справа, якою вони себе можуть зайняти, може так випадково рікошетиком скинути цю владу, наприклад, да? І так далі. І можна дивитися в історію, як закінчували ті чи інші влади. В принципі, Афганістан, можна подивитися цей приклад. Як закінчували війни, це процес. Є процес входження в війну і є процес виходу з війни. І вихід набагато завжди довший і більш, скажімо так, складний, ніж просто припинити вогонь. Припинити вогонь – це ще не є закінчення війни. Да, тобто, і ясно, що якщо влада не має намір, рішучий намір закінчити війну і робить для цього дії, і при цьому є люди, які розпалюють війну, то в нас просто є українське законодавство, яке досить чітко розписане. Після, наприклад, підписання якихось міжнародних, уже серйозних договорів про закінчення війни, вже появляється, так сказати, межа, після якої будь-які заклики до війни вже будуть незаконними. Угу. І тоді просто вступає в дію закон, і хто хоче, підчиняється закону, хто не хоче, ну, отримує за це судове рішення. Знову таки, не самовільне, а судове. Ну, так я бачу. Дуже дякую тобі. Це була наша думка. А тепер давайте подивимось, що на цю саму тему нам розповість Анатолій Шарій. Це ТВУ! То блогери України. Привет, дорогие друзья. Я еще буду, конечно, делать видео по этой теме, потому что эта тема сейчас главная, формула Штайнмайера. И договоренности Зеленского, непонятные договоренности, ну хотя они вполне понятны лично для меня, я делал видео на эту тему еще задолго до того, как произошло это событие, произошло подписание, по сути, формулы Штайнмайера, да. Но я понимаю всех выступающих против, серьезно, я понимаю, помимо парохоботов, у которых это просто теперь это фишка жизни, выступать против любых действий власти, я понимаю людей, которые против этого. Потому что, по сути, да, конечно же, в определенных вопросах это явная капитуляция. Но вот прямо на этом моменте, когда я говорю про явную капитуляцию, я хотел бы спросить у тех людей, которые выступают против. Ребята, а что предлагаете вы? Что предлагать дальше? Ну вот, вот это же, и чтобы было дальше? А это не замороженный конфликт? Или вы надеетесь победить? Вот каким образом ваши решения, те, которые против? Ну, понятно, там Зеленский пытается найти какие-то решения, хотя, конечно же, его просто подтолкнул к определенным, опять-таки, решениям сам Путин. Это ясно, очевидно для меня абсолютно. То есть он выиграл этой шахматной партии, потому что против него играли шашисты, а не шахматисты, и то играющие в Чапаева. Это факт. Но при этом ребята, которые против формулы Штайнмайера, против каких-либо формул по решению этого вопроса, а что предлагаете вы? Вот моя формула Штайнмайера. Вот это вот. Мы уже несколько лет занимаемся вот этим вот. И как это решить? Скажите, ну, на подконтрольной, они тоже, их никто же не снимает, как они там живут. Они тоже существуют, они не живут. Но там они просто тупо выживают. Что делать с этими всеми людьми, которые, ну, между небом и землей, по сути? Вот, когда найдется ответ, вот тогда выходите с плакатами. У меня все. Пока. 26 мая и самолеты начали. Такой бух, бух, бух. А женщины говорят, уходите, началась война. Думаю, да что же это такое? Пошли, и как начали аэропорт бить этот. Вот. То... Они же аэропорт сразу начали бить в основном здесь. Вот завод. Ой, как тут... Что тут было, когда этот завод, это Ю, Ю, то и точка да, У. Да, да, да. Да тут вот там уж рядом, вот здесь. Вот это, знаешь, что ж, это вообще невозможно. Ой, вообще здесь даже полгорода. Вы знаете, это как поубивало много. Даже особенно... говорят, там вот по, да. Это, ну, такая красная-красная такая, ну, жирчик. Волначи, как ее там назвать. И он полгорода видели, сколько школы. А там как долбанул этой волной, что не дай Господь. Страшно, о чем вы говорите?
А вот здесь мы сидели, вот, вот здесь сидим на улице, а вот сюда через нас перелетело, и вот этот у нас церковь, церквушка такая небольшая, и прямо вот с той стороны. Вот, да. вот она, прямо вот здесь, вот это самое, понимаете? Страшно, конечно, страшно. О чем вы говорите? Вот куда здесь? Вот сейчас будет опять бал-бал. Куда тут спрятать? Мне некуда. Тут хоть людей там, хоть там какие-то... Вот одна, везде там пролет, здесь сразу выходишь, тоже пролет. Знаете, стреляют. В стороне туда вот. Стреляют. Этого, как его? Там же идет Авдеевка, вот, потом Макеевка, ну, потом... рядом еще аэропорт же, рядом же тут, недалеко, совершенно недалеко. Да. Вот, совершенно недалеко. Никому не позавидуешь, сколько поубивало людей, сколько у нас детей. На площадке людей умерло, и деток. А вот что это Куйбышевский, наш Куйбышевский район, а это вот на шахте, вот на Октябрьской. Так там дети вы не были, там столько детей похоронено. Да. От четырех, в общем, очень много похорон. Прямо общее там у них это самое, да, кладбище. Там стоит. Страшно. Памятники стоят и без поставить. Конца цветы. Без конца рожь этим деткам, игрушки. Там цветы, совсем дети. А потом еще туда на Северном двух пацанов убило. Как и по двух, тут две сколько? Просто, я говорю, даже двух вот убило, вышли, гуляли, бегали пацаны, ну, я не знаю, сколько. А, это моей куме, это, да, это поле было этого. А ее вот соседка, вот это там даже прямо дома спала или лежала, ну, лежала на кровати, так вот ее это самое. Это страшный суд. Страшный суд, вот это вот вообще, о чем вы говорите? Ну, это война есть война. Да, такой войны уже, конечно, не позавидуешь. Так, вот я там... по книжкам вот читала. И то не то. Да у нас цеха только с одного пошли вот тогда вот. Это кто-то выдал их. Пошли вот там воду брали. А помню, с водой было совсем плохо. И вот мы ходили туда, сюда. Я же еще не хожу. Я сейчас совсем это на палке. Ну, как, не хожу, вообще не хожу. Почти что. Вот. И кто-то вот именно туда попали. Очень там сразу человека 3-4 убило моментально. Пришла за деньги это брать, она должна. А видишь, хочешь что-то купить. А был приступ, страшный был приступ. И вот тут обе такие, чтобы картошку купила, ну, сказал, вот такое вот. Каже, можно у тети Лены занять помимо 200-300 рублей? Не, совсем не. Не могу. Где я только... Вчера у меня даже куска хлеба не было. Совершенно. Я целую неделю оладики вот эти, галушки, вот, потому что вот так не вот, масло. Вот так вот совсем. Особенно как подорожало сейчас. Вообще не получается ничего. Ну, ничего не получается. Я уже молока, черти сколько лет, и видите, и запаха его нет. Да, ну, про мясо? Про какое мясо может речь идти? Ну, про какое мясо? Да мясо мы не видим, ни колбас, ни ради мясо. Бога. А воду покупаем мы без а конца. А вода так дорого. И сейчас вот опять, вот сейчас прибавили. 100% вот для вода. Для кого-то, может быть, а то он сказал, там это выступает. Вот пусть он слышит. Выступает, говорит, что там немного. А для нас, вот для меня лично, да неподъемная сумма, совершенно. Так что мы в долгах теперь должны. Ну, я с Дальнего Востока, с Хабаровского края, но я здесь очень долго уже, 50, в основном я здесь прожила, эти 50 лет уже здесь. А я с Черкасской области приехала в 69-м году. Село Квитки, Курсун-Шевченковский район. Ой, как идет он... Это Галя, свод, как это, идет это, ну, подожди, вот так. Маруся, Рая, ты Миша, Маруся, это же Рая, море зелене, то Києве мій. Рая, море зелене, тихий день догора, дороги ми для мене, стали схили Дніпра. Де колишуться віти закоханих мрій, де ж тебе не любити, Києве мій? У очі дивляться кони, серце мені ходіль я,
Хай розкажуть кохані, як я вірно люблю. Буду мріяти жити на схилах Дніпра. Як тебе не любити, Києве мій. Все, сил нема, не їла. Я не вірю. Спасибо большое. Спасибо. Даже не вериться, чесне слово. Вот вы пришли бы вот вчера, даже вообще... Шаром покати ничего нет. Я тебе дам, детка. Добрый человек, спросите ее. Мне хочется с вами поделиться, дорогая. Что если я дам 500 рублей, я никому не скажу, на детка. Вы настолько рады, что я не знаю. Я, конечно, плакать не буду, а это и плачет вечно. Прямо в глаза, наверное, она идет навстречу. Я говорю, ну идем, говорю, я до подруги, я говорю, иду за него. Завела до тебя, говорю, шерсть. Очень тяжело, очень тяжело. Вот кто там услышит, пусть, очень тяжело. З вами була програма ТБУ «Топ-блогери України». Ми і надалі будемо слідкувати за блогерами, а ви слідкуйте за нами. І в ніякому разі не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал. Шукайте і знаходьте нас в соціальних мережах. Всього вам найкращого. До побачення. Пока. Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу. Дивись ТБУ. Yeah.